Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні вже увесь день зустрічі, наради в Києві після саміту Європейської політичної спільноти в Будапешті. Українська позиція була представлена. Взагалі, напрацювання європейської політики на наступний період має бути спільним, скоординованим і таким, що прямо допомагає нашому партнерству в Європі, в Євроатлантиці. Так само, як без сильної Америки глобальні справи занепадають, так і без сильної Європи збереження стабільності для європейських народів просто неможливо. І наступний тиждень має також принести відповідні результати. Результати в нашій роботі з партнерами. Говорив сьогодні з президентом Фінляндії про нашу співпрацю і двосторонні, і з ширшим колом партнерів. Я вдячний Фінляндії за всю оборону та політичну підтримку, яку ми отримуємо. Вже 26 пакетів військової підтримки. Дякую. Обговорили також перспективи найближчих місяців, а також контакти Фінляндії з іншими державами, з іншими лідерами, які принципово важливі для реального миру, для України і всієї Європи. Робимо все, щоб змусити Росію до нормальних, змістовних перемовин на основі міжнародного права, а не терор. Була сьогодні доповідь головкома, фронт, Курахівський напрямок, Покровський напрямок, найскладніші зараз. Військове командування, командування бригад працюють над посиленням позицій, продовжив нашу державну традицію шани до героїв України, воїнів, які проявили надзвичайну хоробрість і заслуговують на надзвичайну вдячність. Ще 30 квартир для наших українських героїв. Воїни і родини воїнів сухопутних військ, повітряних сил, ВМС, десантно-штурмових військ, сил спеціальних операцій, ТРО, Національна гвардія України, а також працівника ДСНС України в Харківській області, на жаль, загиблого героя України. І це завжди буде в Україні основою політики героїв. Наша не тільки пам'ять про тих, хто врятував Україну своєю сміливістю, але й наша здатність показати державну шану конкретними діями, конкретними рішеннями, конкретним піклуванням про українських героїв. І ще одне. Було спеціальне моє доручення уряду для всієї української школи, для всіх українських вчителів, те, що підтримує в наступному році фіксована доплата для всіх педагогічних працівників шкіл від січня 1000 гривень кожному, від вересня буде збільшення і будуть 2000 гривень. І сьогодні Кабінет міністрів ухвалив це рішення. Ми всі розуміємо, що ресурси нашої держави обмежені, але уряд мусить допомогти людям, які працюють в Україні та безумовно для України. Кошти на це є, урядовці готують зараз також інше рішення, зокрема для зимового пакету підтримки українців, які будуть представлені цього місяця. Я вдячний усім, хто з Україною. Слава Україні! Шановні присутні, шановні наші герої, шановні рідні наших героїв, пані та панове. Майже рік, щонайменше кожного місяця, ми збираємось тут, у Маріїнському палаці, аби продовжувати ініціативу держави щодо своїх воїнів. Традицію особливої вдячності, особливої поваги та особливої уваги до людей. Найкращих синів та доньок України, героїв України і родин наших героїв. За час повномасштабної війни тисячі українців проявили свої найкращі чесноти, міцну волю, надзвичайну відвагу, самовідданість на полі битви. Все це разом втілюється у надзвичайну і таку потрібну нашій державі силу, українську силу, якою захоплюється світ. Ви і кожен, і кожна, хто справді сміливо захищає нашу державу. І саме така сила, завдяки якій Україна вистояла, існує на політичній мапі світу, бореться і б'ється.
Україна неодмінно досягне своєї мети жити в справжньому мирі і мати свою волю, свою державу. І майбутні наші покоління, що житимуть у такій державі, завжди знатимуть, завжди шануватимуть героїв, які зберегли Україну, зберегли незалежність, зберегли життя кожного і кожного з нас. Цінувати живих, пам'ятати полеглих, шанувати кожного захисника, кожну захисницю України. Так було, так є, так буде з боку держави завжди. Український народ завжди буде вам вдячний. І, будь ласка, ніколи не забуваємо, як важко це берегти незалежність, битись проти окупанта. Дуже важко втрачати близьких людей, побратимів великою ціною, дуже великою ціною берегти Україну. Я прошу зараз хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих, всіх полеглих героїв України. Дякуємо. Велика вдячність дітям вашим, яких, на жаль, сьогодні немає з нами. Чоловікам, жінкам, яких забрала ця війна. Низький уклін і велика повага. Вони назавжди житимуть в нашому серці і в нашій історії, історії незалежної України. Без них нас би не було. Тому ще раз дякуємо вам. Бережіть себе. До побачення.